Вступ до вишів цього року відрізнятиметься тим, що абітурієнти мають скласти національний мультипредметний тест замість ЗНО. У Тернопільській області на тест зареєструвалися понад 9 тисяч випускників, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, це також жителі областей, де тривають бойові дії. Тестування відбуватиметься з 18 липня. Тестування проходитиме 10 днів у дві зміни. Усіх учасників ми зможемо забезпечити, які будуть брати участь в тестуванні не з території Тернопільської області, а саме де йдуть бойові дії, як проживанням, так і одноразовим харчуванням для того, щоб діти були нагодовані і батьки за них не переживали. В області для тестування визначили 21 заклад освіти, каже Ольга Хома. Сьогодні створили комісії, які перевірятимуть ці будівлі. Секретар приймальної комісії Західноукраїнського університету Антон Шевчук розповів, за якими правилами цього року прийматимуть студентів. Потрібно дати всього-навсього одну правильну відповідь, щоб набрати 100 балів і мати можливість вступати до вищих навчальних закладів. Особливістю цієї вступної кампанії є те, що у нас вводиться таке поняття, як мотиваційний лист. Тобто мотиваційний лист потрібен загружатися для будь-якого вступника на будь-який рівень освіти, чи це коледж, чи це бакалаврат, чи це магістратура. Заступник секретаря приймальної комісії медичного університету Ігор Драч каже, цього року скасували фахові іспити для випускників коледжів та академій, а також знизили мінімальний бал. Зміна, яка стосується саме медичних спеціальностей, це скасування порогового балу в 150. Справа в тому, що з другого і третього предмету вступники, які бажали навчатися на стоматології або медицині, повинні були мати мінімум 150 балів з другого і третього предмету. Тепер мінімальний бал 100 з усіх трьох конкурсних предметів. Додаткові пільги на навчання цього року матимуть військовослужбовці, каже Ігор Драч. Мають право навчатися на магістратурі військовослужбовці, але вже у вищих військових навчальних закладах повторно здобувати ступінь магістра за кошти державного бюджету, навіть якщо вони вже на бюджеті навчалися. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.